Спорт – це твій особистий батл. Тоді порви усіх. Знову «Барі-матч» – заряджений перемагати. Добрий вечір. Про найцікавіше зі спорту – далі на ICTV. Донецький «Шахтар» уже в Німеччині. Завтра в Гельзенкірхені гірники зіграють у чвертьфіналі Ліги Європи проти «Базеля». «Шахтар» вважають фаворитом цього матчу. 12 років тому в Лізі чемпіонів ми двічі перемагали «Базель» 2-1 та 5-0. Нинішня гра не має стати винятком. Вірогідність перемоги гірників – 51% проти 23% у «Базеля». Нічия – 26%. Нагадаю, переможець нашої пари зустрінеться з кращим у сьогоднішньому матчі «Інтер-Байер». Спонсор показу – «Парі Матч Юей». Грають вони, перемагаєш ти. Володимир Костевич – перше придбання головного тренера «Динамо Київ» Мірчі Луческу. Із захисником польського «Леха» кияни підписали попередній контракт. Львівський «Рух» фактично гарантував собі місце в українській прем'єр-лізі, навіть не виходячи на поле. На сьогодні був запланований матч 22-го туру першої ліги проти запорізького «Металурга». Але суперник на гру не приїхав. Останній поєдинок чемпіонату проти краматорського «Авангарда» теж навряд чи відбудеться. Тому «Рух» гарантує собі вихід в еліту. Рівно 25 років тому Інесса Кравець встановила рекорд світу у потрійному стрибку. 15 метрів і 50 сантиметрів українки не побив ніхто досі. Це все на цю мить. Наступний спорт дивіться вже завтра зранку.